Під розбитою сільською радою жителі Лиманів очікують на волонтерів. Прибувши, благодійники розвантажують мікроавтобуси так, щоб людина, пройшовши через декілька точок видачі певних продуктів, отримала повний продуктовий набір. У нас буде картопля, вона вже готова, її можна просто ставити, наприклад, вогонь. Вона так і зроблена для цього, щоб людям було швидше розігріти та з'їсти, щоб не треба було готувати. Ставиш вогонь, відкриваєш, їш, їси. Макарони, вівсянка, побутова хімія, папір, там деякі ще речі, масло, якщо не... і корм для тварин. Черга рухається. Людей, які отримали гуманітарку, вносять у список. Спасибо велике, що допомагають, люди дають. Ну а що, що я можу ще сказати? Трошки свого є заготовили, картошку свою садили, цибулю свою садили, все своє садили. Собирали, а що ж, війна була, що ж, терпіли і терпимо до сих пор. Ця команда волонтерів в Лиманах та Лупаревому вперше. Мені дали яблучка, там дали вермішельку, дали картошечку, все дали. Все якраз для того, щоб можна було поїсти. Так що спасибо, і молочко дали. Спасибо вам большое. В Лиманах понад 50 людей отримали свої гуманітарні пакунки за півгодини. Тим, хто не зміг прийти самотужки, допомогу передадуть сусідами. Якщо хтось просто не встиг, отримає такий самий набір у перших числах грудня, говорять волонтери. Привезли трошки з Німеччини, волонтери передали нам продуктів, дали нам таку місію сюди доставити. З Києва хлопці ми всі зібрали, згуртувалися, 25 тонн загально, і ми так розгозно поселилися. Роздавши пайки, волонтери підписали місцевий прапор. Підпис з Червонограду. Дуже приємна і велика честь для мене, що ви попросили підпис поставити. Ну, Львівська область. Львівська область, так. Дякуємо. Буде хороша пам'ятка мені про вас, а вам про нас. Нагадаємо, окупаційні війська з початку повномасштабної війни обстрілювали ці села щодня. Зі статусу прифронтових Лимани та Лупареве вийшли лише після повного звільнення села Олександрівка та міста Херсона. Олександр Гордієнко, Суспільне, новини, Миколаївщина.